епіцентрі подій на Банковій працювала наша знімальна група, і під час сутичок там постраждав оператор 4-го каналу Роман Малко. Його вдарили гумовим кийком, він із нами на зв'язку. Романе, доброго ранку, вітаю. Отже, будь ласка, розкажи передусім, як себе почуваєш. І хотілося б, щоб ти ще й розповів про ті події, які відбувалися, але суто з точки зору, що ти бачив на власні очі і що можеш сказати. Прошу. Доброго ранку, Влада. Ну, тільки ми приїхали, поліція вже була агресивно налаштована. Колишній Беркут або спецпризначенці стояли неподалік, ховалися за будівлею. І вони пожимали там руки, стояли, палили, казали, о, сьогодні, типу, розомнемося такі. Ну, ми думали, це жарт, але ні. Буквально через хвилин 10 після початку акції вони просто вломились в толпу і почали всіх бити, всіх без розбору. Коли я стояв біля поліцейської машини, один з командирів сказав, викрикнув фразу «лупім всіх». Це було дуже огидно слухати це. Причому декілька нападників, які нападали на поліцію в формі тітушок, спортивні костюми, вони потім обходили цей натовп і заходили по посвідченням, не знаю, СБУ, поліції, не знаю, хто вони, просто за натовп, за поліцією прятались там. Угу. Так, що стосується, до речі, побиття, то, наскільки правильно я розумію, наша знімальна група була відповідно так ще й вдягнена з написами преса. Це було помітно? Ні. Хочеться дізнатися. Ну, і я так розумію, навіть якщо і не були відповідні такі позначки, то як мінімум, коли людина тримає мікрофон або людина стоїть зі штативом і камерою, ну, напевно, що має вмикатися логіка і розуміння, що це представники засобів масової інформації. Ну, і даруй за таке формулювання, якщо навіть і там вдаватися до якихось агресивних дій, то як мінімум можна поцікавитися, так? Це хто це? Що це за люди? Так, я тримав камеру просто на штативі, знімав зверху, і самого побиття не було зафіксовано на камері. Але він стояв, дивився просто у вічі і дубинкою наніс удар в область голови. Добре, що я був у шапці, все гаразд. Трошки там сінячок, а так добре. Рома, хотіли запитати в тебе, от знаємо... Розбили телефон... Так, от якраз так. Стосовно розбитого телефону і стосовно детальніше того моменту, коли саме прилетів удар дубинкою по голові, за яких це було обставин? Це було в епіцентрі подій, чи там, я не знаю, випадковість, невипадковість? Яким чином от саме сталася та ситуація, після якої і ти і отримав дубинкою, і зламали телефон? Я стояв посередині між натовпом та поліцією. Агресивних дій не було. І в той час просто поліція пішла в наступ. Чого це вони зробили? Мабуть, я вважаю, що це була тупа провокація поліції. Угу. З іншої сторони, я б хотіла поцікавитись, бачили на інших стрімах, як протестувальники знімали шоломи, знімали бронежилети з поліцейських. Чи бачив ти це і як далі реагувала на це поліція? Я не мав можливості це бачити, тому що на повному витягнутому штативі я тримав близько 2 метрів камеру і дивився непосередньо на неї. Я не дивився на напов, в мене не було на це часу. Угу. А якщо говорити про кількість правоохоронців... Так, про кількість правоохоронців, які були залучені, ми розуміємо, що там ти 100% не зможеш там сказати точну цифру, але так за приблизними, можливо, там підрахунками, або радше сказати спостереженнями твоїми, і можливо в пропорційному такому відношенні кількість тих людей, які прийшли на мітинг, ну і власне кількість правоохоронців, які були задіяні під час цих акцій.
Стосовно людей, було більш ніж тисяча людей, мабуть, дві приблизно. Поліціянтів було також стільки ж. Їх не було так сильно видно, тому що вони всі пряталися за будівлі, за у дворах їх було дуже багато. І як тільки просто підійшли мітингувальники з нормальними просто поспілкуватися, вони просто вибігли з цих дворів і почали бити їх. Почули. Романе, що ж, дякуємо тобі за інформацію. Бачимо, що ти перебуваєш на цікавій локації. Напевно, що разом з колегами готуєте матеріал стосовно, наскільки я розумію, так, пов'язаний з технікою. Ну, цікаво, буде інтрига для наших глядачів. Дякую тобі. Це був оператор 4-го каналу Роман Малко. Ми ж рухаємося далі. Отже, у міністерстві